Інформаційний підсумок дня в прямому ефірі Суспільного. У студії для вас працює Ірина Хохотра. Вітаю вас сьогодні у випуску. За 10 днів у Вінниці з'являться тест-системи для діагностики коронавірусу. Гроші на їхню закупівлю виділили з бюджету Вінницької міської ОТГ. У вінницьких школах проводять дезінфекцію приміщень. На Вінниччині канадські військові навчають українських правильно розміновувати територію. До дня народження Тараса Шевченка у Вінниці читали вірші, реп та співали пісень. За 10 днів у Вінниці з'являться тест-системи для діагностики коронавірусу, розповіла Суспільному інфекціоністка міської клінічної лікарні номер 1 Лариса Мороз. Гроші на їхню закупівлю виділили з міського бюджету на лютневій сесії міськради, а це 800 тисяч гривень. За них також придбають хімічні засоби захисту для медперсоналу та ліки від ГРВІ. За словами очільника міського департаменту охорони здоров'я Олександра Шиша, усі вінницькі лікарі відпрацювали алгоритм дій в разі виявлення хворих на коронавірус. Лікування респіраторних ускладнень, як то пневмонії, які є 80% серед важкого перебігу коронавірусної інфекції, наші заклади готові. Крім антимікробної терапії і симптоматичної терапії є киснева терапія. Тому ми зараз проводимо реконструкцію кисневої мережі інфекційного відділення. Додатково буде рекомендовано не проводити масових заходів. Шиш додає, посилені профілактичні заходи проводять і в громадському транспорті, дитсадках і школах міста. Так, у 5-й вінницькій школі дезінфекцію приміщень здійснюють у перервах між уроками. Також учням вимірюють температуру і обробляють руки антисептиком. Сторонніх до школи не пускають. Юлія Вознюк продовжить. У 5-й вінницькій школі після кожного уроку техпрацівники роблять вологе прибирання класів та коридорів. Для дезінфекції використовують таблетований засіб «Санідес». Два відра в нас. В одному відеречку санідез розведений для столів і для інвентаря, а друге відро тільки для підлоги. В течение цієї перерви повинні ми клас швидко прибрати. Також у кожному класі при вході стоять дезінфікуючі засоби для рук та медичні маски. Учні першого Ж щойно повернулися з фізкультури. Кожному класна керівниця обробляє руки антисептиком. Ми обробляємо через кожні 20 хвилин. На парти у нас покладені клейоночки спеціальні такі, щоб діти могли от, якби завжди її вимити. Ми миємо обов'язково ручки. Коли я їсти буду, то я перед їжею завжди мию руки. А ти знаєш, для чого це роблять? Щоб не заразитися якоюсь заразою. За словами шкільної медсестри Таїси Кирильчук, для вимірювання температури закупили 3 безконтактних термометри. До сантиметра до лоба нажимаємо і чекаємо кілька секунд. І нам показують температуру 36,8. Якщо температура 37 і вище, ми з цією дитиною йдемо до класного керівника, дзвонимо до батьків, і дитину батьки забирають додому і йдуть до сімейного лікаря. З метою профілактики у школі обмежений доступ для відвідувачів, каже директорка Наталя Кучма. Батькам, яким із певних причин необхідно прийти до школи, з собою варто мати змінне взуття. В школі в декількох інформаційних місцях ми розмістили інформацію про те, як діяти в разі підвищення температури в людини. Класний керівник дітям розповідає, що є така хвороба, що потрібно мити ручки. В дітей обов'язковим є наявність змінного взуття. Сьогодні з 1350 учнів на уроках відсутні 73. Більшість із них хворі на грип та ГРВІ, каже Наталя Кучма. Юлія Вознюк, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. І до інших тем. На Вінниччині канадські військові навчають українських, як правильно розміновувати територію. Практичні заняття проводять на базі військової частини 3028 Нацгвардії України, що в Калинівці, розповів прес-офіцер частини Микола Коваль. Додає, цей навчальний курс є частиною навчально-тренувальної місії канадських збройних сил для підтримки Сил безпеки України. Детальніше у матеріалі Наталі Колодій. Нацгвардійці військової частини 3028 сідають у броньовану машину. Бійці їдуть на полігон. Саме тут проходять практичні заняття військовослужбовців. Мінно-вибуховій справі спецпризначенців навчають інструктори з Канади. Військовий інженер Дейн Крушер говорить, навчає силовиків шукати та локалізовувати вибухонебезпечні предмети.
Ми використовуємо знання ваших військовослужбовців і наші знання. Все це поєднуємо і даємо те, що не вміють і не знають нацгвардійці. Головне – це обмін досвіду з гвардійцями. Я вважаю, що такі навчання допоможуть вашим військовим вдосконалити свої навички. Військових вчать правильно користуватися металошукачами. Серед завдань додає ДІН-крушер – вчасно реагувати на небезпеку, локалізовувати та знешкоджувати вибухові пристрої в приміщеннях, транспорті та на відкритій місцевості. За словами прес-офіцера військової частини Миколи Коваля, в Україні інструктори з Канади працюють з квітня 2015 року. За цей час вони провели близько 150 навчальних курсів для понад 7000 військовослужбовців Збройних сил України. Офіцер Національної гвардії Ігор розповідає, такі навчання дають можливість вдосконалити професійні навички. Канадійці, вони вже багато років надають допомогу нашим підрозділам, як Збройних сил, так і Національної гвардії. От. Щодо виявлення, пошуку вибухонебезпечних предметів, інженерних боєприпасів і в подальшому, що з ними потрібно робити, як з ними працювати, от, і як забезпечити своє життя і здоров'я. Серед тих, хто проходить навчання, боєць спецпризначення Віталій. Каже, раніше служив у Збройних силах, двічі був в АТО. Я доповнюю свої знання. Деколи щось я знав, щось дійсно дізнався нове. І коли потрапляєш туди, в зону бойових дій, то це допомагає. Ці знання більше дає шансів на те, що ти збережеш своє життя і повернешся додому живий. Навчання нацгвардійців триватимуть до кінця тижня. По завершенні їм вручать сертифікати про проходження курсу змінної безпеки. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. П'ятеро вінничан, які з діагнозом гострий гастроентероколіт, перебувають в міській клінічній лікарні номер 1, отруїлися цвітною капустою в клярі. На сьогодні стан пацієнтів задовільний, вже завтра їх виписуватимуть, розповів очільник закладу Костянтин Лівиковський. Зараз вони перебувають в гастроентерологічному відділенні, журналістів Суспільного до них не пускають. Готову продукцію вінничани на початку березня придбали в екомаркеті, що на проспекті Косюбинського. За словами заступника очільника обласної держпродспоживслужби Олександра Сорочана, у вівторок під час позапланового інспектування супермаркету порушень технології приготування страв там не виявили. Спалах кишкової інфекції пов'язують із недотриманням правил особистої гігієни персоналу. Порушення технологій не відбувалося в супермаркеті, ми мали б значно більше захворювань, а ми вважаємо, що був наявний носій, який і забруднив. Це працівник або кулінарного відділу, або хтось інший, хто викладав товар на лотки. Головний державний ветеринарний інспектор області приймає рішення про заборону функціонування закладу на 10 днів, на проведення відповідних робіт і штраф на керівництво цього закладу. Штрафу буде близько 30 тисяч гривень. В екомаркеті коментувати випадок будуть після офіційних висновків лабораторного дослідження. На цьому відео, яке відзняли кореспонденти Суспільного, видно порожні вітрини. Працівники кажуть, продукцію власного виробництва з продажу тут зняли. На 19 березня перенесли слухання справи щодо скасування рішення про запровадження електронного квитка в громадському транспорті міста. Сьогодні було останнє підготовче засідання в справі. З мерією судяться пенсіонери і релігійні громади. Вони проти автоматизованої системи обліку оплати проїзду. На стороні відповідача – комунальні підприємства «Вінниця Карсервіс» та «Вінницька транспортна компанія». Нагадаємо, запуск системи електронного квитка для оплати проїзду в трамваях Вінниці розпочали з грудня 2019-го, згодом до системи під'єднали і тролейбуси. Зараз в громадському транспорті міста можна розрахуватися за допомогою телефону чи скориставшись муніципальною карткою. Купити квиток можна і в кондуктора або ж водія. У Вінниці читали реп на слова Тараса Шевченка. Робили це нацгвардійці військової частини 3008 біля пам'ятника Кобзарю. Захід приурочили до шевченківських днів, розповіла Суспільному речниця частини Ганна Тітовська. Вірші декламували не лише українською, а й англійською. Більше розповість Юлія Бараболя. Вірш «Реве та стогне Дніпр широкий» Кобзаря, покладений на музику, звучить у виконанні військового оркестру Нацгвардії. Ним військові розпочинають захід на площі Шевченка у Вінниці.
Далі ведуча заходу Ольга Костюк читає заповіт Тараса Шевченка англійською. A slave from my first bitter years, more truly I shall die a slave. Тарас Григорович Шевченко в нас світова відома особистість, і дуже приємно знати, що майже в всіх куточках світу про нього знають, пам'ятають, є різні варіації перекладів, тобто творчість не вмирає, а стає безсмертною, продовжується, поширюється. Той же заповіт, але вже українською, декламує Колін Стакі, студент 6-го курсу медуніверситету. Каже, вчив вірш 2 дні. Серед степу широкого, на Вкраїні мілі, щоб для ніж широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як бревери вучі. Я дуже радий, що у мене ну, можливість розповісти вірші Шевченка. Також на заході можна було почути реп на слова Тараса Шевченка. Звучав він у виконанні солдата Нацгвардії України Сергія Голоти. Як понесе з України у синє море, кров ворожу, тоді я і лани гори. Все покину і полину до самого Бога, помолитись, а до того я не знаю Бога. Поєднати оцю класику, саме його писання, ну завжди хотілося, знаєте, зробити щось от таке класичне і попробувати з репом. Це дуже була чудова ідея і я просто не міг відмовитися. За словами речниці військової частини 3008 Гани Тітовської, такий захід у Вінниці провели вперше. До нього доєдналися 20 нацгвардійців. Захід приурочили до Шевченківських днів. Юлія Бараболь, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. На сьогодні у мене все. Гарних новин і до зустрічі в ефірі.